Апаратна нарада чиновників цього тижня розпочалася зі скарг на великі черги під кабінетами Центру надання адміністративних послуг. Усе через зміни у процесі призначення субсидії. І хоч вказівки дають у міністерстві, віддуватися доводиться керівникам на місцях. Всім отримувачам субсидії, субсидія буде назначена тільки по 30 апреля. А починає з 1 мая ми повинні зробити автоматичне назначення. Я підчеркиваю, не перерасчет, а назначення. Що предусматриває назначення – це збір всіх необхідних справок. Усім отримувачам субсидії необхідно подати в УСЗН довідки про склад сім'ї. Для мешканців багатоповерхових будинків усі довідки будуть передані ЖЕКами, ЖБК та ОСББ одразу в управління соціального захисту. Їм ходити нікуди не треба. А ось мешканцям приватного сектору необхідно особисто отримати такі довідки у ЦНАПі. Картотек у нас немає. У частного сектора, к сожалению, всі дані знаходяться в домових книгах. И для того, чтобы люди смогли оформить субсидию, им нужна эта справка. В октябре месяце, когда мы будем делать автоматический перерасчет, такую справку не надо будет никому брать, и вообще справки не нужны будут. Только нужны будут справки о тех, у которых изменится состав семьи. На сьогоднішній день це такі реалії, і ми від них нікуди не можемо відійти. Да, є встановлені законом сроки – один місяць. Це постановлення прийнято не на місці, а наверху. Как оно будет выполняться, видимо, наверху никого не интересовало. Кто сочинял и кто придумывал, это вопрос к ним. Кто давал такие распоряжения, кто давал, кто, как можно технически обслужить 10 тысяч человек силами 10 человек в течение города. Ну, вот. Усього в Слов'янську 10,5 тисяч громадян приватного сектору отримують субсидію. Наразі довідки отримали близько 6 тисяч громадян. За постановою Кабміну, довідки в УСЗН необхідно надати до 1 червня. Та йдучи на зустріч громадянам, в установі погодилися почекати до 15 червня. На відміну від соціальної сфери, комунальники звітують, що у них все йде за планом. Тривають ремонти у будинках та розпочали покос трави. По благоустройству території міста відновлені роботи по покосу трави. Работы выполняются по улице Банковская, Центральная, Шевченко, Почтовая. Продолжается работа по капитальному ремонту объектов. Выполнен капитальный ремонт системы холодного водоснабжения в жилых домах по улице Дарвина 11-15. Заключается договор по ремонту системы отопления по улице Дарвина 11-15-17. Продовжується нанесення дорожньої розмітки та ямковий ремонт доріг. Розпочали латати ями по вулиці Торговій, колишній Фрунзе, та Банківській, колишній Комунарів. За прошедші неділі виконані підрядчиками по вулиці Свободи, сучасної Комунарів, Чубарі, і вони продовжують. Чергове підвищення тарифів за воду готує комунальне підприємство «Вода Донбасу» для водоканалів. А отже, директор Слов'янського водоканалу прогнозує підвищення тарифів за водопостачання і для своїх абонентів. Побачимо спочатку рішення «Води Донбасу» по підвищенню тарифу, а потім вже будемо приймати рішення. Не будемо будоражити і розбуждати людей излишньої інформації. У санстанції попереджають про небезпеку укусів кліщами. За минулий тиждень у лікарні звернулося 25 чоловік і виявлений один випадок захворювання хворобою Лайма.